Привіт! Я Лілія Ткачук і це «Спостерігач». Сьогодні ми починаємо підсумовувати 2019-й. Скандал року, на нашу скромну думку, записи з кабінету очільника Державного бюро розслідувань Романа Труби. Нагадаємо, 19 листопада невідомі створили телеграм-канал «Трубу прорвало», куди виклали 10 записів із кабінету очільника Державного бюро розслідувань. Андрій Йосипович, я тобі обіцяю, що я все зроблю. Із записів стає зрозуміло. Директор ДБР Роман Труба координує всі свої дії з очільником Офісу президента Андрієм Богданом та його заступником Андрієм Смірновим. Головне завдання, яке отримує Труба – кримінальне переслідування екс-президента Петра Порошенка. Про це він звітує телефоном Андрію Йосиповичу, імовірно, Богдану. Цього ж вимагає від Труби людина з голосом, дуже схожим на голос заступника голови Офісу президента Андрія Смірнова. От нехай пошуктує, можна ходити по допросам кожен день. Я говорю, та я согласен. І нам на трибуну починає потихоньку заїхати, щоб він ходив, Сам Роман Труба спочатку все заперечував. Ці публікації – це фейк і це провокація. А на пряме запитання, чи його голос на плівках, просто уникав відповіді. Я хочу, щоб присутні звернули увагу і експерти, в який період часу ці записи були оприлюднені. Я хочу, щоб присутні звернули увагу, хто саме перший їх оприлюднював, хто їх розганяв. Та зрештою в інтерв'ю виданню «Лівий берег» Труба визнав очевидне. Голос із записів справді дуже схожий на його. Моя відповідь наступна. Голос схожий. Але чи це мій голос, чи ні, я не можу сказати. Для цього, щоб відповісти чітко на ваше питання, потрібно провести фоноскопічну експертизу. Людина сама не розуміє, її чи голос, чи не це голос. Ну хто б це повірить, я перепрошую. Голос схожий на голос директора ДБР Романа Труби. Але якщо ми говоримо про ці події, то ці події не відбувалися. Саме час нагадати, хто ж такий Роман Труба та як він очолив Державне бюро розслідувань. У минулих випусках ми розповідали біографію очільника ДБР Романа Труби. Як він навчався на юрфаці, одночасно з нинішнім главою Офісу президента Андрієм Богданом, переслідував активістів під час Революції Гідності. Встановлено причетність підозрюваного до вчинення вищевказаного кримінального правопорушення. Але уник люстрації. Цілий рік працював у юридичній фірмі на зарплату приблизно 1500 гривень на місяць. При цьому його сім'я володіє чималою нерухомістю. Після Революції Гідності влада вирішила реформувати корумповані правоохоронні органи. Зокрема, у Генпрокуратури відібрали розслідування злочинів топ-посадовців і передали їх новоствореному органу – Державному бюро розслідувань. У підслідності ДБР екс-президенти, міністри, народні депутати, судді, прокурори, поліція і навіть всесильне НАБУ, посадовці Національного банку та РНБО. Одним словом, влада над владою. Тож не дивно, що конкурс на посаду директора ДБР був скандальним, з масою компромату на учасників. Проте беззаперечно, хоч і несподівану перемогу, несподівано здобув невідомий загалу Роман Труба. Хто за? Буквально в переддень ми дізналися прізвище тієї людини, яка має очолити Державне бюро розслідувань. Це для всіх було шоком. Тим часом з'ясувалася ще одна пікантна деталь. Конкурсна комісія охарактеризувала Романа Трубу як ненадійну особу з високим ступенем ризику. Негативних рис у нового очільника ДБР було ще чимало. Наприклад, проблеми зі знанням кримінального права. У нього там 4 види підозр, у нього нещодавно був ще один, ще таке винуватість. Підозра – це коли людині оголошено документ підозру. Звинувачення. На іспиті з кримінального процесу – це двійка, ти йдеш на перескладання. Протягом тривалого часу ДБР розслідувало переважно дрібні справи. Але після зміни влади Трубу прорвало. Відомство взялося за розслідування топ-чиновників.
тільки не теперішніх, а колишніх. Кримінальне переслідування п'ятого президента Петра Порошенка ДБР почало одразу після зміни влади. Тоді в Україну повернувся одіозний діяч режиму Януковича і друг олігарха Ігоря Коломойського Андрій Портнов. Та одразу засипав ДБР заявами на екс-президента. Зокрема, і такими абсурдними, як відправлення українських військових кораблів через Керченську протоку. Пане Романе, вам не здається, що це провадження все-таки грає на руку Росії? Подібне розслідування міг би проводити слідчий комітет РФ? Я розумію, наскільки воно, наскільки це провадження чутливе. І я розумію всю відповідальність, і я в першу чергу цю відповідальність розумію також і слідчі. І ми в будь-якому випадку проведемо розслідування і приймемо це рішення, яке буде озвучено для суспільства. Заяви про злочини самого Андрія Портнова ДБР уперто ігнорує. Натомість усі його подання миттєво перетворює на кримінальні провадження. Я не аналізував, чи всі зареєстровані, чи, можливо, є відмови, але так само не думаю. Портнов повідомляє конфіденційну інформацію про хід розслідування швидше, ніж саме ДБР. Його жартома називають прес-секретарем бюро, а дехто навіть керівником. Портнову віддали ДБР в концесію – оперативне управління. Але повернемося до записів з кабінету труби. З них стає зрозуміло, як нинішня влада втручається в роботу правоохоронців. За дзвінком згори припиняються усі обшуки у Приватбанку, але лише на час перебування в Україні місії МВФ. Ну, то, що я казав, є МВФ, і друга Приватбанк, і НБУ. БАЙ схоже до абревіатури Богдан Андрій Йосипович. Основна тема записів – переслідування екс-президента. Найцікавіший фрагмент той, де труба разом з керівником управління ДБР Олегом Корецьким обговорюють політичне переслідування Петра Порошенка. Абсолютно усвідомлено. Подайте, будь ласка. Тепер я цих 12 поважно, бо в мене просто дуже не так от політичне переслідування. Що ви нахуй пиєте? Про усі свої дії труба звітує імовірно главі Офісу президента Андрію Йосиповичу Богдану. На іншому уривку людина з голосом, схожим на голос Андрія Смирнова, розповідає Роману Трубі про те, як втручається в роботу імовірно керівника першого слідчого управління Олега Корецького і дає йому вказівки, як розслідувати справи щодо екс-президента. Якщо це зможемо не зробити, як ми йдемо, кого будемо, кого чому як, якщо це сказати. Андрій Смирнов – людина з оточення бізнес-партнера олігарха Ігоря Коломойського Геннадія Корбана. Він дає трубі коротке пояснення про групи впливу у нинішній владі. Сьогодні ми проаналізуємо ще один із записів з кабінету труби, який доводить, що займатися політичним переслідуванням трубі наказували не лише глава Офісу президента Андрій Богдан і його заступник Смирнов, а, ймовірно, і сам Володимир Зеленський. Запис датований 19 вересня 2019 року. На ньому виразно чути голос труби і кілька жіночих. Автори зливу стверджують, що це Ірина Демішева, піар-консультант директора ДБР, та Анжеліка Іванова, прес-секретар бюро. Труба обговорює з підлеглими нараду у президента Зеленського, що відбулася напередодні. А як пройшла зустріча? Ну, та зірка робоча. Ні, ну вона нормальна, ми були на уровні. Ні, нормально, я сидів на трубі президента. Так, Оля Олександровна теж рядочка. А ми з вами були? Пізніше труба повідомляє сумну новину. На нараді йому поставили ультиматум. Все нормально. Точно працює 31 грудня. А потім? А потім або працює далі, або не працює. Це дарковий або всі? Всі. Після цього Роман Труба переказує слова Зеленського.
Якщо до кінця року не буде гучних посадок, його, тобто Трубу, звільнять. Ми сказали, що типу, нема результату, нема посади, нема гучних справ. Тому дуже просто. Це старше робить це. Труба також перелічує справи, які, на думку Зеленського, мають бути пріоритетними. Ну, звісно. «Укроборонпром», КМДА, фонд гарантування вкладів, будівництво порту Одеса, аграрний фонд, бурштин, ліс. Тобто, якщо вірити голосу Романа Труби, президент Зеленський, порушуючи закони, вимагав від керівника незалежного правоохоронного органу певних результатів у певних кримінальних провадженнях. В іншому випадку погрожував звільнити. Згадав Зеленський іще одну важливу для нього справу. Очевидно, йдеться про екс-президента Петра Порошенка. Справи, щодо якого Труба у розмовах з Андрієм Йосиповичем Богданом, нагадаємо, назвав пріоритетними. Андрій Йосипович, я тобі обіцяю, що я все зроблю. Це справи для нас пріоритет. Можливо, президент неофіт не знає. Тому нагадаємо, це називається політичне переслідування. І у Кримінальному кодексі з цього приводу є стаття 364 «Зловживання владою». До 8 років в'язниці. Зеленський, схоже, дійсно не розуміє. Адже він фактично здійснив явку з повинною ще під час знаменитого прес-марафону. Я думав, на другий день ми будемо всіх саджати. Всіх корупціонерів. При цьому перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали, ай-яй-яй, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Партія Зеленського «Слуга народу» уже навіть не приховує. Закон вони підміняють політичною доцільністю. Мовляв, у плівках Труби нічого кримінального. Привіт. Я думаю, що зараз, враховуючи те, що коїться, як люди, наші виборці вимагають справедливості і посадок цих корупціонерів, я вважаю, що Офіс Президента може збирати постійно, на постійній основі всіх силовиків і вимагати від них транслювати фактично оці вимоги суспільства на те, щоб правоохоронні органи почали врешті-решт працювати, а не робити вигляд, що вони працюють. От тільки є маленький нюанс. Вимагати якісної роботи і замовляти переслідування політичного опонента – дві різні речі. Ну і погрожувати звільненням керівнику незалежного правоохоронного органу – це вже точно тягне на злочин. Давайте не будемо випереджувати події, але я прийму будь-яке рішення, яке буде прийнято Верховною Радою і буде прийнято безпосередньо президентом України. Приймати і звільняти директора ДБР має право президент України. Так, Роман Труба коментує зміни до закону про ДБР, згідно з якими його звільнять із займаної посади і призначать новий конкурс. За 250 рішення прийнято. Фактично триматимуть чистолюбного чиновника на короткому повідку. До речі, цікавий збіг. Поправку про звільнення Труби Верховна Рада проголосувала 15 листопада. А вже за три дні, 18 листопада, ДБР раптово продемонструвало Офісу Президента результат – проєкт підозри екс-президенту Петру Порошенку. Минулого тижня телеграм-канал «Трубу прорвало» виклав чергову серію записів. Співрозмовник голови ДБР – людина з голосом, дуже схожим на голос Андрія Смирнова. Нині – заступник голови Офісу Президента. Обговорюють втручання в роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, відділу КСБУ та інших правоохоронних органів. А ще звільнення з-під варти і виправдання звинуваченого у державній зраді екс-регіонала Єфремова. Нам треба ще хоча б змінити міру з поправки на рішення Персонова, яке обрали 176-175 статтю. Помніш, що безальтернативність, застосування, безальтернативність. І змініть міру, і далі суд не раз натіром, і поїхали мужу на апробус. Там другого варіанту є. 3 роки вам сніти, 65 років мужу, 3 роки. Ну, якщо вже був би виноват, я вже за це цікавий, що прокурори мають сидіти за от вони мають аналогічно сісти, і посидіти. Хай бів року, бі, вони мають відчути, що це таке, так? Да? Наприкінці року Верховна Рада таки ухвалила рішення перезавантажити Державне бюро розслідувань.
Отже, після 31 грудня буде новий конкурс і новий очільник ДБР, уже напряму залежний від президента. Ним може залишитися і Роман Труба. Принаймні, старається. Минулого тижня ДБР провело обшуки в кабінеті Європейської солідарності та клубі «П'ятий елемент». На сьогодні все. Гарного нового року. Ми все бачимо.